Президент України Володимир Зеленський у зв'язку з підривом дамби Каховського водосховища ухвалив рішення про проведення екстреного засідання РНБО. Про це повідомив відповідно секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов. А голова Офісу президента Андрій Єрмак вже також відреагував на події Херсонщини. Наголосив у своїх соціальних мережах, що підрив Каховського ГЕС несе пряму загрозу для Запорізької атомної електростанції. Додав, що влада працює, як центральна, так і регіональна безпека людей сьогодні – пріоритет.